Всім привіт! З вами Айнскор, і сьогодні ми поговоримо з вами про феномен українського твіча. Ще кілька років тому багатьом здавалося, що українського твіча майже не існує. Типу є англомовний твіч, є російськомовний твіч, а наше українське ком'юніті було андеграундом. 3 людини і бот в чаті. Це не було привабливим для будь-кого, чи то для стрімера, чи то для глядачів. Але потім щось змінилося. З'явилися стрімери, яких почали дивитися не просто тому, що це українськомовний контент, а тому, що реально стало цікаво людям зі своїми мемами, зі своїм чатом, зі своїми конфліктами, зі своїм вайбом і своїми персонажами. Сьогодні ми поговоримо про 2 людей, які дуже добре показують цей процес: Лебіга і Затремба. 2 різні типи стрімерів, 2 різні образи, але одна спільна річ. Вони стали частиною того, що можна назвати феноменом українського твіча. Одразу домовимось, це не буде відео в стилі біографія стрімера з Вікіпедії, бо біографію можете почати самому. Коли почав стрімити, де стрімив, скільки підписників, які ігри проходив, це все цікаво, але не головне. Головне питання інше. Чому люди взагалі почали масово дивитися українських стрімерів? Не просто заходити на 5 хвилин підтримати наших, а реально сидіти на стрімах годинами, донатити, писати в чат, робити меми, нарізати кліпи, обговорювати це в Телеграмі, в Тіктоці та Ютубі. Бо Твіч – це давно не тільки про ігри. Твіч – це про емоції, про спілкування, про нові знайомства та близькість з людьми, які сотні кілометрів від тебе. Це про людей, які урізноманітнюють твої вечора та піднімають настрій. Після 22-го року український інтернет дуже сильно змінився. Багато людей почали відмовлятися від російськомовного контенту. Але проблема була в тому, що просто сказати «дивіться українське» недостатньо. Контент має бути не тільки правильним, він має бути живим. Бо ніхто не буде щовечора дивитися стрім тільки через почуття громадянського обов'язку. Це не податкова декларація, це розвага. І тут український твіч поступово починає народжувати власну сцену. Не ідеальну, не професійну, десь хаотичну, десь крінжову, десь дуже локальну, але саме тому вона і стала живою. Бо коли все надто стерильно, це вже не твіч, це вже вебінар з людиною, яка каже поставте плюсик у чат, якщо мене чути. Українському твічу потрібні були свої обличчя. Не просто люди, які запускають ОБС і грають в ігри, а персонажі, з якими хочеться слідкувати. І тут ми підходимо до Лебіги. Феномен Лебіги – це не тільки в тому, що він стрімить, бо стрімити може будь-хто. Серйозно, купи собі мікрофон, постав вебку, відкрий гру, вітаю, ти стрімер. Питання тільки в тому, чи буде тебе хтось дивитися довше, ніж 3 хвилини. Лебіга працює як образ свого чувака. Це дуже важливо. Бо в українському твічу довго не вистачало такого типу персонажу. Не телевізійних ведучих, не стерильних блогерів, не людей, які говорять так, ніби записують мотиваційний курс за 1000 гривень, а саме живих, трохи хаотичних, емоційних, іноді абсурдних людей, яких цікаво дивитися не через конкретну гру, а через реакцію. Бо таких стрімерів головний контент – це не гра. Головний контент – це вони самі. Гра може бути фоном, чат може бути фоном, донати можуть бути фоном, але якщо людина має харизму, то навіть звичайна розмова перетворюється на подію. І саме тут народжується ком'юніті. Глядачі приходять не просто подивитися стрім, вони приходять у конкретну атмосферу. Вони знають жарти, знають реакції, знають, як стрімер відповідає на певні повідомлення. У них з'являється справжнє відчуття, що вони частина чогось, і це є справжня сила Twitch. Не якісь камери, не кількість графіки на оверлеї, не скільки РГБ світиться за спиною, а відчуття присутності. Лебіга показує, що український стрімер може бути цікавим не тому, що він намагається копіювати когось із російського або західного твіча, а тому, що він говорить за аудиторією на її мові, не тільки буквально українською, а культурно, з мемами, інтонаціями, локальними приколами, реакціями, які зрозумілі саме цій аудиторії. А тепер Філіп Затремба. І тут трохи інший типаж. Якщо Лебігу можна розглядати через образ живого ком'юніті, реакції і свого пацанчика, то Тремба більше схожий, наприклад, стрімера, який будує навколо себе регулярний контент. Тобто, не просто я сьогодні зайшов, щось пострімив, може завтра теж прийду, а більш системний підхід. Ігри, підпроходження, новинки, інді-класика, нарізки, записи YouTube, Twitch – це все машина, яка постійно працює. І це дуже важливо для української сцени. Бо феномен Twitch не з'являється тільки на харизмі. Харизма – це класно, але якщо стрімер зникає на місяць, потім повертається, потім знову зникає, а аудиторія поступово розсипеться. Тремба показує іншу модель – стабільність, регулярність, впізнаваний формат. І тут прикол у тому, що українському контенту дуже потрібні самі такі люди. Ті, хто не просто вистрілив, а створює звичку. Бо YouTube і Twitch працюють на звичці. Глядач має знати, окей, тут я можу подивитися проходження, тут можу подивитися реакцію на якусь ігру, тут можу зайти вечір і отримати свою порцію контенту. Це вже не випадковий стрім, це медіапростір. І Тремба
Тремба у цьому сенсі важливий приклад того, як український твіч може не тільки хаотичним і мемним бути, а ще й стабільним. І ось тут найцікавіше. Бо Лебігу і Трембу не треба порівнювати в стилі хто кращий, бо це дитячий рівень аналізу. Лебіга – це більш про момент, реакцію, вайб, живу взаємодію. Тремба – це більше про регулярність, ігровий контент, проходження і стабільну присутність. І разом вони показують дві важливі сторони українського твіча. Перша сторона – це харизма і ком'юніті. Друга – це системність і контентна база. І якщо сцена хоче рости, їй потрібні обидві речі. Бо якщо є тільки харизма, але немає стабільності, це швидко перетворюється на хаос. Але якщо є тільки стабільність, але немає особистості, це перетворюється на нудний канал, де все правильно, але дивитися не хочеться. І тут варто зробити ще одне важливе порівняння не між Лебігою і Трембою, а між українською твіч-сценою та російськомовними стрімерами українського походження, наприклад, Евелоном та Мокрівським. Бо це дуже показовий момент. У нас є люди, які народилися та виросли в українському контексті, але медійно стали частиною російськомовного інтернету. І це не просто питання мови, це питання аудиторії, культури, мемів і того, для кого ти взагалі робиш свій контент. Евелон – це приклад великого російськомовного твіч-образу. Там усе побудовано на масштабі, гучності, конфліктах, дуже швидкому темпі, постійних реакціях і величезній аудиторії, яка вже давно живе за своїми правилами. Це така машина, де стрімер не просто людина, а цілий бренд з кліпами, нарізками, драмами і армією фанатів. Мокрівський – це трохи інший приклад, але теж з тієї самої логіки. Російськомовний простір давав більший ринок і більше переглядів, більше шансів швидко вирости, і тому багато українських авторів раніше автоматично йшли саме туди. Не завжди тому, що вони ненавиділи українське, а часто тому, що української сцени не було, або вона здавалася занадто маленькою. І ось тут Лебіга і Тремба цікаві саме як протилежний приклад. Вони показують, що українськомовний твіч уже не обов'язково виглядає як менша копія російського. Він може працювати по-своєму. Менше пафосу, менше відчуття великої фабрики контенту, зате більше лояльності, близькості і відчуття, що це реально наша тусовка. Російськомовний твіч часто тримається на масштабі. Хто голосніше крикнув, хто сильніше посварився, хто більше зробив інфоповід, хто з ким зійшовся в драмі. Український твіч поки що більше тримається на довірі й афекті близості. Тут аудиторія часто дивиться не тільки на шоу, а й на те, що стрімер є частиною українського культурного простору. І це не означає, що українські стрімери автоматично кращі, а російськомовні автоматично гірші. Це було б занадто тупо. Різниця в іншому. Російськомовний твіч уже давно був великою системою, а український твіч зараз тільки будує себе. І саме тому за ним цікаво спостерігати. Бо коли ти дивишся Евелона, ти бачиш уже сформований великий ринок. Коли ти дивишся Лебігу або Трембу, ти бачиш сцену, яка ще створюється. І, можливо, саме в цьому її головна цінність, бо український твіч зараз не намагається просто наздогнати російськомовний, він поступово вчиться бути іншим. Тепер головне питання, чому ми взагалі називаємо це феноменом? Бо феномен – це не просто коли в людини багато глядачів. Багато глядачів можна утримати по-різному – скандалом, хайпом, випадковим кліпом, колабою, драмою, донатом навіть на велику суму. Феномен починається тоді, коли навколо стрімера виникає культура, коли є свої меми, коли є свої фрази, коли чат сам стає частиною контенту, коли люди, які навіть не дивляться стрім, все одно впізнають ім'я стрімера, коли нарізки живуть окремо від прямого ефіру, коли стрімер стає не просто людиною за комп'ютером, а персонажем українського інтернету. І ось це вже цікаво, бо український твіч поступово перестає бути альтернативою російському, бо це дуже важливий момент. На початку багато хто переходив на українське через принцип, і це нормально. Але контент довго не може жити тільки принципами, він має стати самодостатнім. Тобто людина має дивитися українського стрімера не тому, що так треба, а тому, що їй реально цікаво. І Лебіга, і Тремба – це приклади того, як український твіч рухається саме в цей бік. Але давайте без рожевих окулярів. Український твіч все ще має купу проблем. Перша – це сцена ще маленька. Так він росте, але якщо порівнювати з англомовним або колишнім російськомовним простором, у нас поки не багато великих гравців. Друга проблема – залежність від конкретних персон. Тобто, якщо завтра великий стрімер просто зникне, сцена дуже сильно просяде. Це означає, що інфраструктура ще слабка. Третя – контент часто тримається на ентузіазмі, а ентузіазм – класна штука, але він не безкінечний. Люди вгорають, стріми забирають багато часу, аудиторія вимагає постійної присутності, і якщо ти не виходиш в ефір, тебе дуже швидко можуть замінити. Тому українському твічу ще треба пройти шлях дорослішання, не втрати
втратити живість, але навчитися бути стабільною сценою. Лебіга і Тремба – це не просто два популярні стрімери. Це два приклади того, як український Twitch перестає бути маленьким додатком до чужих інтернет-культур і починає формувати свою. Лебіга показує силу харизми, моменту і ком'юніті. Тремба показує силу регулярності, ігрового контенту і стабільної присутності. І разом вони дуже добре пояснюють, чому український Twitch зараз комусь цікавий. Бо це вже не просто дивитися українське, бо так треба. Це вже дивитися українське, бо воно класне. І можливо через кілька років ми будемо згадувати цей період як момент, коли український Twitch перестав бути нішовою тусовкою і почав ставати повноцінною частиною української інтернет-культури. А поки що маємо те, що маємо: чат, меми, донати, крінж, геніальні моменти, дивні конфлікти і людей, які з цього всього роблять контент. І знаєте що? Це вже набагато більше, ніж було раніше. А на цьому поки що все. Дякую вам усім за перегляд. Пишіть у коментарях, кого ви любите дивитися. Можливо, хтось завдяки вам знайде щось новеньке для себе. Дякую вам за перегляд і до побачення.